Біда не проходить одна. Разом зі смертельним інцидентом у Шереметьєво в Перському краї вибух пролунав на хімзаводі «Азот». Підрив стався у цеху із виробництва аміаку товариства «Уралхім», що в місті Березняки. Кажуть, що там саме проводили ремонтні роботи. Внаслідок вибуху щонайменше троє робітників загинули, ще один в лікарні. Підрив стався через те, що техпрацівники різали ємність із залишками аміаку. Разом з тим на технологічний процес аварія не вплинула, кажуть надзвичайники Росії.